5 хвилин, 5 хвилин – це багато або мало? Запитаєте про це в тих, хто перед вильотом мріяв смак попоїсти по-українськи. Адже в літаку не нагодують так, як у ресторані «Хуторець». Хто знає про нього, не стане витрачати дорогоцінний час у фастфудах. До того ж, з космічними цінами. Він прийде посидіти у світлому інтер'єрі з точно відміреною порцією етнічних прикрас і від душі поїсти за розумні гроші. Весь працюючий персонал рахує кожну хвилину, витрачену клієнтом за столом. Своє головне завдання тут бачать у тому, щоб допомогти швидко зробити вибір. Спочатку вирішити, де присісти. У загальному залі внизу або піднятися на другий ярус, щоб звикнути до висоти. Крім того, можна розташуватися подалі від чужих вух у маленькому банкетному залі. Але іноземці і важливі гості, як правило, воліють навертати український борщ зі сметаною і пампушками під доглядом геніального Тараса. Зварений на бульйоні зі свинячих ребер та з квасолею, він подобається навіть китайцям. А вареники теж їм до смаку, як і японцям, в'єтнамцям, корейцям. Легкі і ніжні вони могли б піднятися до стелі, якби не важка начинка – сир, картопля, м'ясо чи капуста. Окрім того, що в Хуторці українська і європейська їжа, диво як смачна, всі страви готуються не більше 20 хвилин. Це і відрізняє заклад від його брата на набережних Хрещатицькій. Розмірено цокає годинник. Офіціанти працюють невтомно. Кому несуть салат з молодої капусточки з літніми овочами, кому помідори, баклажани чи телятину гриль. А такої порції мало не буде. А де це бачено, щоб в українській хаті їжу міряли, як у аптеці? Монітор перед очима не дає з головою поринути в кулінарію. Приліт, відліт, реєстрація. Хіба що гість особливо не поспішає. Тоді до телячого стейку з молодою картоплею можна і саморобної хуторської хреновухи замовити. А якщо треба впоратися швидко, курячі оладки з гарячим соусом із солоних огірків подадуть буквально через 10 хвилин після замовлення. Ох, які вони ніжні, просто як поцілунки чорноокої казачки. Навіть погляд зісковзує з циферблата. Але офіціанти, як раніше на сторожі, вже несуть солодке. У тому числі журавлину наливку власного приготування, щоб розігріти апетит перед подачею сирної запіканки або вишневого штруделя з кулькою ванільного морозива. І не варто журитися, якщо пасажир авіакомпанії раптом не встигає з'їсти замовлення, заспокоює директор Хуторця Ірина Зуберева. Усе можна запакувати і забрати в літак. У чужих краях згодиться і нагадає про батьківщину. Загалом нічого немає нездійсненного в закладі, де чайний сервіз перетворений у світильники, а антикварні буфети змушують цінителів із заздрістю дивитися на стародавнє добро і розмірковувати, чи пустять із цим митники у літак. Мріяти нешкідливо, не пропустити б тільки свій рейс. Але це вже залежить не від Хуторця, а від самого клієнта.